Ми надаємо їжу людям, дякуючи багатьом людям, багатьом підприємствам, які підвозять нам, привозять волонтерам з інших регіонів, які стараються і розуміють ситуацію, тому що тут навіть доїхати сюди складно. Заряджаємо телефони, гаджети, без яких не можна зв'язатися з рідними, розповісти ситуацію, яка є. Коли я приїхала після Пасхи з Києва в Ірпінь, охорона у нашому комплексі сказала, що тут через дорогу у приватному секторі кормлять наших людей. Я приходжу сюди раз на день, п'ю каву, їм їжу, спілкуюсь з людьми. А тепер не знаю, відбудувати. В цьому фрешераторі зберігається декілька сотень тіл російських окупантів, і вони привезені, переважно більшість – це Київська область, є Чернігівська область, є інші області України. Крім тих тіл, які були привезені сьогодні, ви бачили, у всіх інших правоохоронними органами відібрано біологічні матеріали. Тут навіть в цих рефрижераторах працювали інспектори Інтерполу.